Вітаю. 22 січня в Україні відзначають День Соборності. І сьогодні, як і понад 100 років тому, українські захисники виборюють право нашого народу бути незалежними. У визначний для України день ми продовжуємо знайомити вас з історіями дніпрян, які наближають нашу перемогу. І зараз поряд зі мною головний сержант Центрального територіального управління Національної гвардії України Денис Кальчук. Пане Денисе, рада вітати вас в гостях у студії. Добрий вечір. Доброго дня. Дякую, що запросили. Тож, не дарма, напевно, символічно ми з вами зустрілися сьогодні у День Соборності України, бо знаю, що ви вирішили піти на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. Розкажіть, як для вас почалася війна? Війну я зустрів вдома. Зранку, коли були перші прильоти по нашому місту, я тоді проходив службу в судовій охороні, власне кажучи, ми відбули до місць служби, так було замовлено. Трохи пізніше, пройшовши процес звільнення з судової охорони, я повернувся до лав Національної гвардії України і, власне кажучи, там вже розпочав боронити нашу країну. Чому саме Нацгвардія? Я досить довго служив в Національній гвардії раніше, я 8 років відслужив в Національній гвардії, потім звільнився, тому вибір був очевидний. Як вас відпустила дружина? Ну, скажу так, дружина не була рада, як і будь-яка дружина, що її чоловік іде на війну, але тим не менш вона зрозуміла мій вибір. Вона розуміла, що я військовий, як би там не було, хоч і в запасі, і що відбуваються такі події в нашій країні, і осторонь знаходитися не можу. Вона з розумінням поставилася до мого вибору. Підтримала ваш вибір? Так, підтримала. А розкажіть, будь ласка, яким було ваше життя до війни, де ви працювали, чим захоплювалися? Ну, як я вже казав, я працював в судовій охороні. Загалом, звичайне цивільне розмірене життя, робота, спортзал, прогулянки, час з сім'єю. Ну, власне кажучи, все, як і у всіх. Якісь такі невеличкі подорожі нашою країною, вільний час. Тобто, спокійне розмірене життя, можна так сказати. Але 24 лютого 2022 року змінило життя кожного українця. От розкажіть, власне, з чого починався ваш бойовий шлях, на яких напрямах несли службу? Наш підрозділ розпочав свій бойовий шлях з міста Рубіжне. Там ми приймали перші удари, наш підрозділ приймав. Пізніше ми були, коли фронт ще не було стабілізовано, доки фронт ще рухався. Після Рубіжного ми були відведені в місто Славянське, готували нову лінію оборони, тому що фронт активно рухався вперед і там очікувалось стримання проти супротивника. Але знаходячись там і готуючи лінію оборони, фактично ми попутно виконували ще поставлені командуванням завдання. Для мене особисто перший свій бойовий досвід, скажімо, крещення вогнем саме в цій війні, я отримав на Лиманському напрямку. Це було під час звільнення міста Лиман. Важливий стратегічний успіх ЗСУ. От розкажіть, як довго тривала операція звільнення Лиману і що там було особисто для вас, для вашого підрозділу найскладніше? Ну, скажу так, для нашого підрозділу загалом ця операція тривала трохи більше 20 днів. Ми мали свою відведену роль в загальному задумі командування. Фактично, наш підрозділ найважче було захід в, власне кажучи, зону виконання бойового завдання і потім розтягнути шляхи логістики. Тобто доставка їжі, води були ускладнені, взагалі пересування транспорту як такого не було, бо не було можливості безпечно налагодити переправу і зайти саме транспортом. Тобто заходили пішки, форсували річку на човнах, потім заходили пішки. Знову таки була дуже ускладнена евакуація поранених, але тим не менш, дякувати Богу, всі наші хлопці, які отримали поранення, вижили в тій задачі. Це дуже важливо. А от, власне, люди, які були в окупації, як вони зустрічали українських військових, як вони були налаштовані, який у них моральний дух? І чи от були такі, чи багато таких, які реально за руський мир? Ну, от, скажу відверто, наш підрозділ приймав участь в наступальній операції на Харківщині, Колодзірне-Куп'янськ, Балаклею. Люди нас зустрічали на колінах.
Я ніколи не бачив такого вогню в очах своїх хлопців, своїх бійців, і такого, мабуть, якогось морального піднесення сам ніколи в житті не відчував, коли я бачив очі наших людей. Там, скажу відверто, я ні жодного разу не бачив якусь людину, яка за руський мір чи ще щось. Ну, знову таки, ми проходили, виконували задачу і просувалися далі. Тому, якби, перепрошую, ждунів, вже інші органи займалися їхнім. Нам не до цього було фактично, але мені здається, 100% на вашому шляху зустрічалися справжні українці. Так, справжні українці, і люди намагалися, я розумію, що вони були в окупації, у них були обмежені ресурси, тобто і продукти харчування, і все, але навіть все в таких обставинах вони намагалися щось зробити там для хлопців, які звільняли їх, там навіть зварити якийсь борщ, не знаю, там чимось почастувати, банально просто винести води хоча б хлопцям. І були такі випадки, коли мої хлопці взагалі, дідусь, це вже зі слів моїх хлопців, дідусь не відпускав, бо вони не встигли з'їсти борщ, який вони приготували. Їм потрібно було рухатись далі. І така зустріч, такий щедрий прийом не може не мотивувати йти звичайно, далі? Звичайно. Це взагалі це те, за що ми боремось. Звільнити наш народ, нашу землю, на першу чергу людей і вже нашу землю. Це головна мотивація для наших бійців. Скажіть, Денисе, доводилось вам евакуйовувати цивільних? Можливо, були такі історії, знаєте, які запам'ятаються на все життя? Так, траплялися історії. Ми під час виконання одного з завдань забезпечення логістики нашого підрозділу, це було влітку, якщо не помиляюсь, 22-го року, якраз йшли важкі бої за Сєвєродонецьк. І повертаючись, нам на шляху потрапило двоє дітей, які йшли пішки по дорозі. Хлопчик, старший брат, зупинив нашу машину. Ми зупинились, він попросив для своєї сестрички води. З'ясувало, що їхні батьки загинули під обстрілом, і вони йшли до родичів в сусіднє село. Пішки? Пішки, так. Пішки. Звичайно, дітей ми забрали. Ми приїхали в сусідній, ну, це населений пункт, куди вони вказали. І там, власне кажучи, ми знайшли їхніх родичів, дійсно. А була можливість евакуювати родичів з цими дітьми? Родичі нам, знаєте, як от дійсно доля допомогла, родичі якраз вже збиралися евакуюватися. Uh-huh. Тобто біля двору стояла машина, зараз завантажена речами. Ми встигли буквально, якби нам, не знаю, там 20 хвилин затримки, ми вже не встигли віддати їх родичам. Ми запитались, відразу я запитався, чи ви готові забрати цих дітей, чи готові ви ними опікуватись далі. Якщо ні, то ми їх забираємо, веземо в органи опіки, ну, тобто вже будемо робити все можливе, аби ці діти потрапили в мирне життя. Це одна із щасливих історій. Вона і щаслива, але бо той же момент, що діти втратили батьків, втратили батьків, і те, що на долю цих діток випало, ну, це те, що не можна вибачити росіянам взагалі. Денисе, Лиман звільнили 1 жовтня. Знаю, що 5 жовтня ви відзначали свій 29-й день народження. Мабуть, кращого подарунку і не вигадаєш? Так, якраз 5 жовтня нам прийшло розпорядження про вихід з зони виконання завдання. Ми повертались назад до Слав'янська, і це був найкращий подарунок, коли нам повідомили, що все, повертаємо, задача виконана. Фактично, ми вже знали, що місце звільнене, зачищено, але ще там певну роль свою виконували, знаходились там. І якраз так співпало, що на свій день народження повернувся з цього завдання. Далі був Бахмутський напрямок, і знову ви потрапляєте у самісіньке пекло. Що там було найскладнішим? Бахмутський напрямок. Ми виконували завдання в районі населених пунктів Курдюмовки, Азарянівка на той час. І, мабуть, найважчим було протистояти навалі вагнерів. Навалі вагнерів, вони на той момент вже активно використовували ув'язнених, яких завербували в свої ряди. І, скажімо так, відбивати їхні місні штурми. Це було, скажімо так, не скільки важко з військової точки зору, наскільки це було важко з моральної точки зору, особливо моїм хлопцям, які знаходилися на позиціях. Я там виконував певні завдання, теж частково знаходився на позиціях. І коли траплялися такі події, коли вони йшли в наступ, вони не мали права повернутись. Ми це знали 100%. У них єдиний шанс вижити – це вибити з нас з позиції. І тримати таку навалу було досить важко.
Денисе, ми щойно бачили фото на екранах. На одному з них, на останньому, ви разом із командиром роти батальйону «Дніпро-1» Віктором Ожогіним. Знаю, що ви йому врятували життя, так? Ну, скажімо так, я теж приклав до цього певні зусилля. Це була командна робота. Сказати, що тільки я йому врятував життя, я не можу. Я, ну, скажімо так, опинився перший біля нього, надав йому невідкладну допомогу, але ще ряд людей приклав титанічних зусиль, аби його евакуювати, доставити до лікарів. І, власне, лікарі приклали свої руки злоті для того, щоб він одужав якнайшвидше. Денисе, Віктор Ожогін випадково дізнався, що ви сьогодні будете в ефірі, і він вам дещо хоче сказати. Я пропоную подивитися це відео, а потім продовжимо розмову. Про Дениса Кальчука, тепер вже головного сержанту Центрального ТРК Національної гвардії України, я міг би розповідати дуже довго. І справа не лише в тому, що ця людина спасла мене у 2022 році під Лиманом, коли я зазнав важкої травми. Ви знаєте, уламок ворожого снаряду вагою 89 грам перебив сосну і влетів мені в праве бідро. Поруч зі мною знаходились бійці, офіцери, сержанти, солдати. І всі вони були розгублені, тому що несподівано все трапилось. Але Денис один не розгубився і зробив все, а там все вирішували долі секунди. Можливо, за 2 хвилини і мене б уже не було. Але Денис спас мене, наложив жгута, і потім уже хлопці винесли мене 6 кілометрів на руках до переправи. Але ми були разом з ним у Бахмуті взимку з 22 на 23 рік. Це був грудень, лютий вже 23-го року. І там, в складних умовах, він виконував завдання командира роти. Він мене навіть не пускав туди на бойові завдання. Каже: «Іванич, ти ще не встиг відновитись, ти навіть не відпочивав після поранення. Я піду і я все зроблю». І він це робив. Він спасав людей, водив людей на позиції кожного дня під обстрілом. Мені дуже шкода, що він зазнав важкого поранення. І ви знаєте, ми всі переживали, батальйон весь, усі бійці, і переживали за нього. Але він швидко, дуже швидко, навіть за 3 місяці майже відновився, вже на протезі. І я дуже пишаюсь, що в мене є такий друг бойовий, і що він тепер головний сержант Центрального ТРК. Я йому бажаю лише здоров'я, наснаги, і щоб він повернувся з цієї війни живим і неушкодженим. Але ж йому ж всього ж 30 років. Господи, Денисе, дай тобі Боже. Ось так, Денисе, про вас відгукуються ваші побратими. Приємно, напевно, чути. Так, звичайно. Я дякую Віктору Івановичу за теплі слова. Це дійсно людина, до речі, яка особисто мені надавала наснаги і мотивації, бо він в досить поважному віці відправився на війну і міг дати фору молодим. До речі, багато друзів знайшли на війні, на фронті? Так, багато. Взагалі, після кожного бойового завдання, коли проводиш якийсь там певний період часу з хлопцями разом, неможливо не залишитись друзями. Не даремно є таке поняття, як побратими. І воно зараз, побратими і посестри, воно використовується саме у військовому середовищі. Тому що дійсно виходить так, що ми братаємось війною. Мені здається, міцнішої дружби важко придумати. Денисе, мабуть, і вас врятували побратими, друзі. Розкажіть, як отримали поранення, за яких обставин? Ми виконували весною 23-го року завдання в Серебрянському лісництві поблизу населеного пункту Кріміна. І під час виконання одного з завдань була необхідність там перевірки певної ділянки місцевості, розвідування. І ми з командиром взводу розвідки просувались лісом і
Він пройшов перший, я десь трошки, можливо, шаг лівіше, шаг правіше і наступив на протипіхотну міну. Отримав поранення, там була надана допомога. Трошки довелося чекати хлопців в групу евакуації, але хлопці досить швидко евакуювали. Ви самі собі накладали турнікет? Перший турнікет, так, я наклав собі сам, почав вже його затягувати. Мій товариш відповідно підбіг, вже дотягнув його, ну фактично, і наклав на всякий випадок другий, бо поранення було досить важке, і він хвилювався те, щоб не було більшої крововтрати. І що далі, куди вас евакуювали? Далі мене спочатку на стабілізаційний пункт Славянськ, там операція, і потім наступного дня я вже, власне, був евакуйований в Дніпро. В 4-й лікарні нашого міста я проходив лікування і там вже проходив реабілітацію. Як довго тривало лікування? Загалом лікування зайняло там близько 2 місяців і десь біля 3 місяців реабілітації. Загалом, скажімо так, я готовий був ставати в стрій приблизно через півроку. От реабілітація. Розкажіть, де ви її проходили, з ким і хто вас готував до протезування? Наскільки це був таким складний процес? Реабілітацію я проходив тут також у нас в Дніпрі. Є чудовий центр рекавері в 4-й лікарні відділення ФРМ. І там зі мною займалися декілька спеціалістів – Дарина, Тетяна і Павло. Власне, вони мене готували до подальшого. Спочатку це була допротезна підготовка, тобто працювала на те, що коли з'явиться протез, максимально швидко я зміг піти. І коли вже з'явився протез, вони мене катувати почали по-новому, скажімо так. Там дуже чудовий колектив, просто прекрасний, дуже класні фахівці, і вони зробили, я не знаю, як їм це вдалося, але через 3 місяці після поранення я вже зробив перші кроки, через 4 я вже бігав. Тобто... Ну це ж не тільки вони, це ж і ви, це ваша мотивація і ваше бажання. Ну, скажімо так, це все перемножувалося одне на друге. Тобто підтримка друзів, рідних, близьких друзів, побратимів, моє бажання, їхня робота, їхня підтримка постійна всього їхнього колективу. І це все такі фактори, які разом допомогли мені швидко відновитись. Працювало все разом. Так. Денис, у нас є, до речі, відео, де видно, яких зусиль вам довелося докласти, щоб стати на свій протез і зараз жити з ним повноцінним життям. Давайте подивимося, ви розкажіть, що там відбувається на заняттях. Тут Тетяна вчила мене балансувати, тут також повертали, скажімо так, фізичну активність, аби в повсякденному житті я міг повністю жити звичайним життям і не обмежити себе ні в чому. Були різні вправи, скажімо так, поступово до них підходили, і от це саме початок реабілітації, власне кажучи. Це ми разом займаємось, у нас була група хлопців з такою ж проблемою, як і в мене, власне, з такими ж пораненнями. Тому... А от що би ви порадили тим, хто, знаєте, втрачає мотивацію, коли руки опускаються? Як повірити в те, що після серйозного поранення, навіть після ампутації, життя не закінчується? Перше, якщо ми живі, наше життя не закінчиться. Це вже є перша мотивація. Друге, якщо ти чогось хочеш, якщо ти хочеш максимально повноцінного життя, ти маєш працювати над собою. Якщо людина опускає руки, ніхто не зможе її змусити працювати. Третє, немає нічого неможливого, я скажу це по собі. Якщо є бажання, є мотивація, люди будуть ходити і жити повноцінним життям, навіть якщо мають ампутації. Денисе, які ви маєте подальші плани щодо служби? Ну, власне кажучи, не так давно обійняв посаду головного сержанта Центрального територіального управління. Командування виявило мені таку честь і довіру обійняти цю досить важливу посаду в структурі Національної гвардії. Зараз я працюватиму за цим напрямком і в подальшому планую працювати. Але якщо командування матиме рішення застосування моїх навичок та знань десь в іншому місці, в принципі, я готовий до будь-якої роботи, яка допоможе покращувати підготовку нашого особового складу, навчання і взагалі, яка допоможе нашій спільній перемозі. Ніхто не може знати, коли закінчиться війна. І все ж, на вашу думку, що необхідно робити кожному з нас тут, у тилу, там, хлопцям на фронті, щоб якнайшвидше настала наша перемога?
Скажу так, що робити на фронті, хлопці і дівчата знають на відміну. Що стосується всього іншого суспільства, я попрошу зробити одне. Кожну ранку прокидатись і згадувати, що наші солдати, наші титани тримають небо над ними. А все інше, я думаю, вони їм душа підкаже, що треба робити. Дякую дуже вам за цю щиру розмову, але ще хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Спробуємо? Так, давайте спробуємо. Тоді почнемо. Да. Денисе, знаєш, що на вас вдома чекає завжди дружина? От наскільки для вас є важливим цей люблячий, надійний тил? Тільки з її підтримкою можу витримати всі життєві негаразди. А от коли ви йшли на фронт, чи пам'ятаєте, що вона вам сказала і що сказали ви їй? Так, вона мені сказала, коли я повідомив, що йду на фронт, вона сказала, цілий місяць витримав. А от, до речі, там, чи часто була можливість зв'язатися, зателефонувати? Не так, щоб завжди, але я намагався при будь-якій можливості зв'язатись, хоча б вийти, хоча б повідомлення, хоча б два слова сказати, що в мене все добре. Розкажіть, у вас є хобі, захоплення, як любите проводити свій вільний час? Відвідую спортзал, читаю книжки, проводжу час з дружиною, сім'єю. А яке ваше улюблене місце у Дніпрі? Улюблене місце у Дніпрі, мабуть, парк Зелений Гай. Чомусь він найбільше мені подобається. Яке місце спорт займає у вашому житті? Ну, скажімо, до поранення я підтримував спортивну форму. Після поранення також намагаюся підтримувати спортивну форму, бо це впливає на, скажімо так, мої можливості. Декілька разів на тиждень намагаюся відвідати спортзал. Книгу чи кіно? Що більше любите? Книга. А що прочитали востаннє, можливо, чи щось таке, що рекомендуєте прочитати всім? Зараз, ну, от в процесі читання книжки я полюбляю автора Ден Браун. І от зараз я читаю в «Загублений символ». Угу. Досить, ну, це моє. А якщо чесно, що рекомендував би всім, почитати українську літературу, українських письменників. Скажіть, у вас є мрія? Так, щоб війна швидше закінчилась. А що зробите ви особисто, коли настане наша перемога? При першій можливості візьму дружину і поїду подорожувати по Україні далі. Бажаємо, щоб це сталося якнайшвидше. Дякуємо вам за цю щиру розмову і головне за оптимізм, який ви не втрачаєте. Зараз це дійсно важливо. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був головний сержант Центрального територіального управління Національної гвардії України Денис Кальчук. Цей ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі.